Сули Йош, biggest fan, this is Stan. Вихід спільного треку Дейдо і Емінема «Стен» у 99-му році ознаменував відкриття зірки-виконавиці на небосхилі шоу-бізнесу. Попри те, що дуетних композицій артистів відтоді не було, вони продовжують тісно співпрацювати. Так Емінем став продюсером нової платівки Дейдо, яка отримала назву «Girl Who Got Away». Її прем'єра відбулась минулого місяця. Лонгплей отримав змішані відгуки музичних критиків. І щоб покращити ситуацію, співачка готує новий сингл, на який покладає великі сподівання. Новинка отримала назву «End of Night». До речі, найближчим часом 41-річна британка представить і кліп на пісню. У мережі вже з'явились декілька кадрів зі знімального майданчика, однак судити з них про візуальне наповнення кліпу складно. Прем'єра новинки, згідно з даними на офіційному сайті Дейдо, відбудеться за 3 дні. Дещо більше доведеться чекати на прем'єру нового матеріалу від Емінема. На щастя, його прихильники достеменно знають, що реліз альбому відбудеться уже цього року. А відтепер з'явилась більш конкретна інформація. За повідомленнями ресурсу Contact Music, прем'єра 8-го у дискографії студійника запланована на літо. Нагадаємо, робота над диском репера тривала 3 роки. Він стане послідовником неймовірно успішного лонгплея «Recovery» 2010 року виходу. А за непідтвердженими даними, команда Емінема уже визначається із датами грандіозного туру на підтримку поки безіменного альбому, який має стартувати уже наприкінці 2013.